Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Провів сьогодні засідання ставки, тривале та дуже детально щодо кількох питань. Доповідали главком, командувачі і щодо загальної оборонної ситуації, і щодо конкретних напрямків нашої оборони та наших наступальних дій. За цей день також маємо просування вперед на всіх напрямках наших активних дій. Розглянули на ставці постачання боєприпасів для артилерії, для Сходу, для Півдня. І хоч вже на максимумі наша робота з партнерами заради снарядів для українських воїнів, зробимо її ще активнішою. Посилення нашої артилерії – очевидний пріоритет, і всі міжнародники отримали сьогодні додаткові завдання. Окремо розглянули ситуацію на півночі, зокрема на території Білорусі. Були доповіді нашої розвідки, ГУР, зовнішньої розвідки, розвідки прикордонників, доповідь керівника СБУ. Дуже уважно аналізуємо кожен факт і будь-які перспективи по всім напрямкам. Рішенням ставки головкому Залужному та генералу Наєву доручено посилити північний напрямок, щоб гарантувати спокій. Є відповідні терміни виконання. Дякую сьогодні Данії та особисто пані прем'єр-міністр Метте Фредеріксен за новий оборонний пакет для України. Снаряди для артилерії, ракети для ППО, техніка для розмінування. Дякую. Провів сьогодні кілька змістовних підготовчих нарад, як щодо внутрішнього контексту в нашій державі, відповідних внутрішніх заходів та і щодо міжнародних заходів. Починається надзвичайно важливий період зовнішньої політики. Це робота заради розширення миру, через розширення наших безпекових можливостей, наших альянсів і співпраці. Наступні тижні будуть надзвичайно активними, і позиції нашої держави чітко визначені. Всі наші посадовці знають, що робити. Ще одне. Сьогодні перша річниця звільнення Зміїного від російських окупантів. Це одна з найвагоміших наших перемог. Пам'ятаєте, минулого року навесні ніхто не очікував від України, що ми зможемо реалізувати, зокрема, і це фундаментальне оборонне завдання – дати безпеку Зміїному, а отже, значній частині Чорноморської акваторії. Але наші воїни це зробили. Російським терористам потрібен був Зміїний, щоб знищити увесь південь нашої країни, нашу прекрасну Одесу і інші міста. Наші воїни їх зупинили, вигнали зі Зміїного. Україна і українці – значно сильніше, ніж будь-хто думає про нас. Іноді сильніше, ніж ми самі про себе звикли думати. Завдяки усьому тому, що нашим людям вдається робити в протистоянні з російськими терористами, ми відкриваємо для усього світу та й для самих себе нову українську силу. Справжню українську силу. Силу, яку ми ніколи не втратимо, яка завжди буде опорою безпеки вільного світу. Я вдячний усім, хто звільнив Зміїний, ГУР разом з іншими складовими сил оборони і безпеки нашої держави провели цю операцію. Головне управління розвідки та спецпідрозділ Альфа СБУ, військово-морські сили та армійська авіація, командування сухопутних військ, авіація повітряних сил та наші міцні прикордонники. Дякую. І завжди будемо пам'ятати наших героїв, наших воїнів, які віддали своє життя заради цієї української перемоги. І з тих, чиї імена зараз можна назвати. Бійці ГУР. Руслан Попов, Герой України, капітан першого рангу. Олег Зайцев, Герой України, молодший лейтенант. Віталій Ігнатенко, Герой України, солдат. Бійці Альфа СБУ. Володимир Кисельов, Герой України, капітан. Олександр Крикуненко, Герой України, майор. Воїни Батьково-морських сил. Ігор Бедзай, Герой України, полковник. А також Михайло Заремба, майор. Сергій Мущицький, капітан. Юрій Пирог, штаб-сержант. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять і слава усім, хто віддає своє життя, щоб жила наша прекрасна Україна. Слава Україні!